Вітаю вас, мене звати Оля. Я рада вас бачити на своєму каналі. Завжди рада вам в коментарях. Підписуйтеся, ставте, будь ласка, вподобайки. Завітайте до інстаграму, все в описі, інфобоксі до відео. І починаємо розповідатиму. Я вам сьогодні дві смішні, курйозні історії про ці два парфуми, які ви бачите. Це від Serge Lutin Sacré Coeur і це ваніла Планіфолія, ванільна лімітка 21-го року Шелімар Геблен. Отже, давайте почнемо з Серж Лютанс Гріклєр, тому що цей парфум я вже згадувала в попередньому відео, де розповідаю про мускус, амбру, деревину, де ми з вами розбираємося, що погано нам пахне, чи то мускус, чи то амбру, деревина, що таке амбру, деревина, і чому деякі люди говорять, що це погано пахне, а деякі говорять, що це приємно, гарно пахне, а деякі не відчувають. Якщо не дивилися це відео, то подивіться. Отже, я розповідала про цей парфум в рекомендаціях, щоб почати знайомство з Серж Лютансом, як такий дуже зрозумілий, м'який, стриманий парфум про лаванду. Я говорила, що нарешті знайшла свою зрозумілу лаванду. Тут є невеличкий натяк на автошейву, але такого автошейву, як всі бояться, в принципі, нема. Лаванда тут м'яка, освіжаюча, для мене така затишна, огортаюча, трохи з солодинкою. Розповідала я вже і про в новинках про цей парфум, багато де останнім часом, ну, бо він відносно новий, і я про нього ось вам розповідаю. Так от, розповіла я про це, про цю лаванду, і десь днів 10 тому, коли в нас на дворі ще було літо, зараз, до речі, я з вами спілкуюся, і на дворі падає лопатий сніг, він все завалив, все біле, і якби це було, наприклад, там січень або лютий хоча б, я б може ще раділа гарній зимі, але кінець квітня, і мене оце все завалене снігом геть не радує. Так от, 10 днів тому, коли ще на дворі було літо, був такий по-справжньому літній день, було плюс 25 на ввечері, ми поїхали на прогулянку в гори, до водоспаду, було дуже сонячно, м'яка погода, прям пахло літом, і я думаю, нанесу цю лаванду, бо вона така освіжаюча, приємна, я буду на дворі, і думаю, ну я ж буду на дворі, а вона така м'ягенька, тихенька, я побоялася, що там через півгодинки її не почую. Я зробила на свою льняну сорочку таких 4 нанесення щедрих. Тобто я перепорщила, якщо чесно, з ним. Я спустилася вниз, готова взуватися, і моя молодша дитина каже: "Мама", така сидить, "чому пахне туалетом?" Я так запідозрила, що як тільки я спустилася донизу, я, що це мій парфум, бо як починають вдома принюхуватися, і чим це запахло, звідки це повіяло, то це, мабуть, таки мій парфум. Я кажу: "А чим тобі, дитинко, пахне?" Він каже: "Ну, от громадським туалетом, коли ми заходимо, ну, тобто, його тільки помили, але ми заходимо, і ти розумієш, що ти в туалеті. Чому в нас так вдома запахло?" Я йому дала понюхати рукав, кажу: "Це цим?" Він такий: "Так". Я так здивувалася, я думаю: "Ого, оце така м'ягенька, ніжненька лавандочка, яку я рекомендувала до знайомства, з чого почати Серж Лютанс, оце вона так запахла". Думаю, ну, мабуть, тому що дуже багато її нанесла, і вона, мабуть, зарізка, 4 нанесення, а в принципі тепла погода, сонячна, можливо, це тому. Я почала готувати потім через декілька днів відео про омбру деревину. І дізналася, що в складі цього парфуму є альдамбре, тобто альдегідна амбру деревина. Це поєднання металевих нон, гарячого металу, який передається через поєднання ладану і лаванди. До речі, якщо ми підемо в піраміду і перевіримо, там дійсно є і заявлені як ноти і ладан, і лаванда, і холодних
нота холодної, м'якої, ні, теплої м'якої деревини, ладан і лаванда за холодну частину відповідають металевості, а за розпечений метал відповідає тепла амбра і тепла деревина. І якщо ви подивитесь знову ж таки в ноти, там є і амбра, і деревина. Просто один парфумерний інгредієнт, оцей альдамбре, відповідає за чотири ноти: за ладан, за амбру, за деревину і за лаванду. І це все є в цьому парфумі. Тобто я з амбродеревиною товаришую. І коли я наносила його трошки, він дійсно досить тихий, його майже ніхто не помічав. Воно так тихо-тихо, м'яко-м'яко лавандово пахне. Коли я отак облилася, видно, моя дитина погано реагує на амбродеревину і відноситься до тої групи людей, до того відсотку людей, кому це воняє. І ось йому завоняло різко громадським туалетом. Вимитим. Ніхто більше не сказав, що пахне громадським туалетом. Я питала доньку, питала чоловіка, вони кажуть, ну, можливо, в якийсь розкішний туалет, там, я не знаю, в п'ятизірковому готелі, де набризкали якимось дуже приємним освіжувачем повітря, але ні, нема таких асоціацій. Отак моя дитина відреагувала на амбродеревину Гріклер. Як виявилося, вона там є. І оті ноти, чотири, які я назвала, бачите, в піраміді не пишуть вам, що там амбродеревина. Ну, якщо написали б, наприклад, амброксан, так? Всі ми розуміємо, а амбродеревина. А тут розклали нам на ноти, а під цим, за цим всім ще стоїть хімічна сполука амбродеревина. Одна з видів. До речі, ще раз. Запрошую піти подивитись, послухати, яка буває амбродеревина і чому вона комусь пахне, комусь воняє. І другий гарнюсінький флакончик, який ви бачите, я вам зараз поставлю гарненькі заставки з цим парфумом. Це Мілізім ванільний, ваніла планіфолія від Герлен 21-го року. І хтось мене зараз почне вітати з обновкою, з новинкою в колекції. Але я вам зараз розповім, як вона з'явилась в моїй колекції. Хтось покрутить у візках, хтось як то буде по-українською, а хтось посміється разом зі мною. Хто мене дивиться, знає, що велика частина моєї особистості це колекціонер. Я певний час свого захоплення прям полювала на знятості, на рідкості. Не обов'язково це були, звичайно, нові флакони, на вінтажі. Я Герлен колекціоную, Серж Лютанс. От я щось купляла для того, щоб носити, насолоджуватися, а щось, тому що просто це рідкісний якийсь екземпляр, або дуже цінний в цьому бренді, в цій лінії та в певній лінійці. І от я купила, познайомилася, розносила і відклала, розуміючи, що, наприклад, я таке не буду носити. Просто маю цінний екземпляр, як гарне доповнення моєї колекції. І шалімар я завжди збирала. І ось почали виходити з 21-го року ці лімітки. Спочатку це Мілізім ванільний 21-му році, 22-му році це тонка. Я, до речі, робила порівняння з тонка імперіаль і з екстрактом, тому що в них дуже схожа піраміда. Я залишу також посилання, якщо вам цікаво, це було на початку мого ведення мого каналу, 1,5 роки тому. Я тільки отримала тоді цю лімітку і розношувала, порівнювала. В минулому році це був Ірис, про нього в мене також відео, якщо хочете, подивіться і зможете порівняти всі ці, послухати про всі ці лімітки. І я в коментарях, коли ми обговорювали з такими самими любителями, поціновувачами, колекціонерами шалімарів і Герлен, я жалілася, що я не маю ваніла, планіфолія, що я якось перший рік її прошляпила, пропустила, не звернула увагу. Але, звичайно, тепер її не знайти. Якщо знайти, то там якісь такі захмарні ціни за цю лімітку. Ну, все, я змирилася, що в мене немає її.
Звідки я замовляла свої лімітки? Тонка, наприклад, і Іріс. Іріс я замовляла два рази. Один флакон з офіційного сайту Guerlain, бо я чомусь, в мене була паніка, що я пропущу, що ніде не буде. Я переплатила там в два рази, замовила по величезній ціні з офіційного сайту. Так, гарна презентація Guerlain, два семплика, але ви розумієте. А потім в мене таке... улюблений сайт My Origins, і я замовляю часто звідти, ну як часто, час від часу. І оці лімітки, вони після того, після хайпу, після першого там місяця-двох, вони з'являються на цьому сайті. І я замовляю флакон, що буду носити, замовляю другий флакон в колекцію, щоб він був не тронутий. І от воно приходить в таких мішечках, і я складаю. І ось я щось перебирала, бо в нас от похолодало знов після літа, і я пішла шукати, щоб такого тепленького знову парфумерного надягти. І почала свої запаси там в гаражі, в боксах. В мене є спеціальні бокси, де я зберігаю парфуми, перебирати. І надибала на оці мішечки з своїми запасами ліміток. І думаю, подістаю звідти, просто подивлюсь, які ж в мене в запаси лімітки. Достаю Тонка, достаю Іріс, достаю там Люм'єр в такому білому флаконі, градійованому колись був. До речі, не сподобався мені, один продала, який відкрила, а цей просто для колекції тримаю. Там суфль розписний. І от достаю, я все в таких мішочках там роздивляюсь. І то так достаю, і коробочка така, читаю, ваніла. Сховала, відклав. А потім така, стоп, ваніла, ванільні мелізі, в мене ж його нема. Тобто, я не знаю, для мене це було просто диво. Знаєте, як для дитини знайти під ялинкою подарунок. Ти віриш в чудо, в диво, віриш, що це тобі Дід Мороз, там, не знаю, Санта, Миколай приніс, зайчик, хто завгодно. І це просто диво. І в мене таке було враження, що парфумерна фея мені просто один з парфумів підмінила або підклала. І я досі вам не можу сказати, як він в мене з'явився колись. Тобто я щиро всім говорила, я вірила в те, що в мене немає цього парфуму. Я його дуже хотіла, я його моніторила, дивилась ціни, розуміла, що я готова платити за нього цю ціну. Це було в 21-му році. Тобто це було навіть не рік війни, так, коли я там мало пам'ятаю, що взагалі відбувалося, коли всі мої думки абсолютно всі були там в тому, що відбувається в Україні, що з моїми друзями, що з моїми батьками, як вивести батьків, оце все. А там період оцей всі такий весь такий страшний, це був 21-й рік. Я не знаю, що в мене відбулося в 21-му році, період повної амнезії, як він з'явився в мене. Тобто це дійсно, він наче з'явився як якесь диво. Тобто ви розумієте мене, так? Коли велика колекція, коли ти оце такий хом'як, колекціонер, білка, ти купив, сховав і забув, от абсолютно виключив свою свідомість, це до смішного просто доходить. В мене два припущення. Або я його ось так на той момент не хотіла використовувати, розуміла, мені просто його не хотілося, але я як колекціонер шалімарів його замовила і відклала собі просто, щоб був в колекції. Це перший варіант, найімовірніший. І другий, що я один з таких парфумів з ліміток заказувала, замовляла, бо я замовляла деяких по декілька флаконів, щоб потім там, не знаю, продати або обміняти. Бо часто колекціонери шалімарів шукають, я тобі таку лімітку, ти мені таку. Тобто я іноді замовляю, коли ціна нормальна, щоб він в мене лежав, щоб можна було там обміняти або, ну, просто щоб лежав. І я думаю, можливо, замість якоїсь одної з ліміток мені просто помилково поклали його, але дуже сумніваюся, я думаю, що я просто забула, от абсолютно забула, до того, що я вірила, що його в мене нема. І от знайшла цього тижня, просто з такими очима, в мене новий парфум, та ще який. І давайте пару слів про сам парфум, який він. Він дуже ванільний. От він класний, оце, коли мене питають, який носибельний шалімар, ось вам носибельний шалімар.
Це тонка ванільна така карамель. Він дійсно дуже схожий на ірисову лімітку, але в ірисовій лімітці карамель більш все ж таки виразна. Там також достатньо зрозуміла така Prada Candy-вську мені карамель нагадує. Але там оця смолистість Шалімару, вона більш сильно виражена. А тут смолистість прикручена на мінімум. Тут, коли ти особливо його носиш, до тебе наноситься такий карамельно ванільний, дуже ніжно смачний, тобто не він не ледь вловимий, але тонкий шлейф і дуже така пом'якшена оця смолиста шальмарівська база. Дуже шкода, дійсно, я приєднуюсь до всіх відгуків, що дуже шкода, що це лімітка. Це дуже-дуже носибельний ванільний шалімар. Це найносибельніший з усіх сучасних шалімарів, найванільніший з усіх. Колись там були мадагаскарська ваніль, мексиканська ваніль, вони в мене є. Вони не ванільні для мене, вони дуже смолисті. Ось це ірисова лімітка, ця ванільна лімітка, вони дійсно ванільні лімітки. Дійсно ванільні шалімари, особливо цей, бо іріс навіть більше про карамельку, карамельну ваніль. Тут теж карамельна більш тонка, вже три рази сказала. Це, знаєте, мені нагадує оту ванільну базу шалімару, яку я так люблю. Наче весь парфум – це ванільна база шалімару. Тобто ти наче цю прикопченість відчуваєш, але здебільшого відчуваєш ваніль. Майже не відчуваю я тут цитрусів. Тобто тут цих цитрусових типових верхів шалімару я не відчуваю. Ось так, отак з'явився зненацька в одному з моїх боксів, в моїх запасів ця лімітка, цей шалімар. Я його відкрила, бо скільки того життя, так? Якби було дві, то ще було б краще. Але ну, це просто такий подарунок, це просто от моя... Я просто вдячна своїй внутрішній більці за те, що вона заховала. І ось в... Зараз, коли холодно, коли хочеться насолоджуватися весною, а воно якось так мрячно, все мокрий сніг, все завалило, весь світ, цвіт завалило снігом. Хочеться порадувати і тут такий подарунок. Дякую, що були зі мною, послухали трошки мої казки. Побачимось в коментарях і у нових відео. Бережіть себе як можете. Обіймаю кожного. Бувайте.